свой букварь в руках держу, от волнения слов не нахожу. Первый мой учебник и тетрадь воспоминания школы сохранят. Учитель первый мой, мои друзья, этот школьный бал запомню я. И нашей школе будут сниться дни, что весело так с нею провели. Школьный выпускной звенит звонок, кончился последний наш урок. Может, это только самый первый в нашей новой жизни поворот. Повзрослеть не стоит торопиться, мы уже не птенчики, мы птицы. И сегодня стая разлетится, каждый в свой большой полет. Родители мои, глаза блестят, они за нас тревожатся, грустят. Еще вчера нас первый класс вели, ну а сегодня мы выпускники. Учителям спасибо скажем мы, читать, писать учили нас они. Вы нас за все простите в этот час, всегда любить и помнить будем вас. Школьный выпускной звенит звонок, кончился последний наш урок. Может, это только самый первый в нашей новой жизни поворот. Повзрослеть не стоит торопиться, мы уже не птенчики, мы птицы. Сегодня стая разлетится, каждый свой большой полет. Школьный выпускной звенит звонок, кончился последний наш урок. Может, это только самый первый в нашей новой жизни поворот. Повзрослеть не стоит торопиться, мы уже не птенчики, мы птицы. Сегодня стая разлетится, каждый свой большой полет. Червневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник. І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжя мрій, неначе міст ми протягнули. У нас сьогодні вечір випускний. Добрий вечір, шановні випускники, учителі, батьки та гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на порозі дитинства та дорослого життя. Свято, в якому приплились радість та смуток, спогади та мрії, дитинство та юність. Традиційне місце на центральній площі міста Городня займає юна зміна. Випускники 2019 року. Ось вони, наша гордість і надія, наша гідна зміна, наше світле майбутнє. Завтра на світанку в доросле життя зроблять свій перший крок 107 випускників. Серед них золоті та срібні медалісти. А це Андрійшина Анастасія, Верхуша Олег, Надточий Микита, Лукашенко Лілія та Прус Марина. Вітаємо всіх на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання. І майбуття прекрасна світла мить. Непрохана сльозина у зіницях, в душі зі смутком радістю гнялись. Випускники сьогодні за традицією з дитинством попрощатися зійшлись. Урочистий вечір, присвячений випускникам 2019 року,
оголошується відкритим. До нас на свято завітали почесні гості, щоб привітати випускників, сказати напутні слова, побажати успіхів у подальшому житті. Тож дозвольте представити наших гостей. Директор Городнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 Хоменко Світлана Миколаївна. Тож, грамотою відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Городнянської міської ради нагороджується Прус Марина за творчі успіхи у хореографічному мистецтві, активну участь та ініціативність у культурному житті нашої городнянської громади. Грамотою відділу культури нагороджується Лукаш Юлія. Грамотою відділу культури нагороджується Пісков Іван. Грамотою відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Городнянської міської ради нагороджується Коваленко Денис. Нехай вам щастить і в добру путь, випускники! Шановні випускники, прийміть благословення від церкви Різдва Богородиці отця Василія. Дорогі друзі, випускники, батьки і вчителі, які доложили багато зусиль для того, щоб ви закінчили цю школу, для того, щоб дати вам багато знань. І цей час є визначним для кожного з випускників. І цей день я молитвенно бажаю вам всім зберегти ті всі знання, які дали вам вчителі, наставники, і шанувати тих, хто положив все в вас, для того, щоб ви мали все в вашому житті. Бажаю вам бути духовно багатими людьми, а для цього треба взяти і зберегти в своїй душі віру, надію і любов. Духовно багата людина, перш за все, це щаслива людина. І наше щастя, і ваше щастя в першу чергу залежить від вас самих. А Свята Церква буде молитися про ваше здоров'я і буде просити Господа, щоб Він допоміг вам в першу чергу знайти ті найважливіші цінності в житті, які я тільки що сказав, віру, надію і любов. Невідомо, що чекає вас попереду. Хтось продовжить навчання, а хтось буде працювати. І я хочу пожелати вам Божої помощі во всіх ваших благих начинаннях і Божого благословення у всьому вашому житті. А батькам желаю терпіння і взаємопожертвування до своїх дітей. Хочу зачитати лист подяку, яку отримають батьки наших випускників, медалістів, а нагадую, їх сьогодні 107, і 5 з них закінчили навчання в школі з золотими і срібними медалями. Сьогодні, отримуючи свідоцтво про повну загальну середню освіту, ваша дитина виходить на дорогу самостійного життя і, можливо, надовго покидає родинне гніздо. Усі ці роки її супроводжували ваша свята батьківська любов, помножена на терпіння, мудра наука, розумна опіка, добробут. У народі кажуть, від доброго дерева добрий пагінець одійде. От добрих батьків і матері піде й добра дитина. Щастя і здоров'я вам, дорогі батьки. Вклоняємося доземно за вашу нелегку батьківську ношу. І хотілося, щоб принаймні більшість, да я вірю, мабуть, і всі випускники змогли через деякий час переступити поріг власної
домівки і сказати: «Я щаслива людина». За успіхи у навчанні нагороджується срібними медалями. Брус Марина Леонідівна, вчениця 11 класу Грудняцької ЗОШ 1-3 ступеня номер 2. Золотої медалі Веркушу Олега Андрійовича, учня 11 класу Городянської гімназії. Гучні оплески. Запрошуємо медалістів 2019 року здійснити урочисте коло пошани. Випускники Городнянської загальноосвітньої школи номер 2 перших-третіх ступенів. Останні хвилини і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Вчора дитина, ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незаводні, і ми в останній в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду слугувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І дужися доросле за метою. Школа, ти що долати, я візьму з собою. Різних думок, але лише дня визначає, яким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останній в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І дуже це доросле за метою.
Дорогі випускники, ви підійшли до першої межі. Шкільним порогом звуть її в народі. Це крок, і Україна перед вами відкриває всі свої шляхи, дороги. Минають роки і покоління, маленький дорослим стає, та крила в житті лебедині вам рідна школа дає. Шановні випускники, зміна юна підростає, і сьогодні, в день святковий, вам вітання промовляє. Сьогодні у нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускники новий загін. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі. І дорослим стати хочеться мені. Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас луна в останнє рідна школа. Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті то впершу вчительку і школу. Які прекрасні й чарівні, немов весняні квіти, де не забудьте ви усі, для тати й мами діти. І де б вас доля не звела, в які краї, в які міста, спішіть туди, де є оселя, де тато й мама вигляда. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де не було в майбутті. Пам'ятайте, що у школі ви зріднились назавжди. Друзів тут у вас доволі, тож приходьте ще сюди. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя і зла. Сьогодні ваше свято – це незабутня мить. Ми хочемо вам побажати, нехай вам всім щастить. З глибини спресованих віків шануємо премудрі заповіти у розумних і старанних батьків, достойні їм народжуються діти. Від батьків з вітальним словом до всіх присутніх звертається Дяговець Світлана Вікторівна. Дорогі наші діти, шановні вчителі, гості, урочистий святковий день сьогодні не тільки для випускників, а й для їхніх батьків. Адже саме вони крок за кроком йшли поряд усі 17 років життя. Всі ці роки поряд з вами були найдорожчі люди після батьків – це вчителі. Хочеться висловити сьогодні найщиріші слова вдячності всім вчителям за турботу, за доброту, за невичерпну енергію духу, за вміння любити і навчати наших дітей. Дорогі наші дорослі діти! Благословляємо вас неспокоєм за долю вашу високу, поглядом у майбутнє тривожним. Оборонити хочемо від лиха молитвою щирою, освятити ваші помисли незрадливою вірою у людей, у добро, у життя. Благословляємо вас з болем в серці, бо вже не втримати вас, не спинити, від негоди не затулити. Сміло крокуйте вперед та назад оглядайтесь. Там лишаються ті, з кого ви проростали, хто набував вас любов'ю. В
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, щоб не було. Хай удачі вас буде багато, і людське зігріває тепло. Зі святом вас, любі, і з днем першої дорослості! Настав час до всіх сказати слова подяки винуватцям сьогоднішнього свята. Слово від випускників має Брус Марина, випускниця Городнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Сьогодні дуже важливий для нас день. Ми останній раз йдемо в школу у якості учнів. Цей день наповнений і сумом, і радістю зустрічі з майбутнім. 11 років ми з вами йшли однією стежиною, і сьогодні вона розійдеться. Тому хочу подякувати від щирого серця рідній школі, батькам і вчителям. І нехай у якості нагороди для вас будуть наші успіхи за вашу турботу, сили, які ви в нас вклали, і натхнення, які ви нам даєте. Дякуємо вам. А випускникам хочу побажати здійснення всіх мрій і щоб були справжніми людьми у житті. Вітаю! Ну от і все. Закінчились уроки. І перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки. І свій шкільний покинемо поріг. Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинство нашого пора. Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було, мов гра. Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття, сподівання чисті і надії, світлі роки нашого життя. А далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдине, її ми не забудемо в житті. Бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчились, жити між людьми. Тут дуже клени листячком шептали, росли добрі, теплі, любові ми. Прийшла пора з гніздечка відлітати, прийміть уклін доземний, вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі. Down by the water, under the willow, sits a long ranger, minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters, through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you. When the last day comes, what if you need me? Won't you hold me on the last day, the last day? Mr. and Mrs. dreamed of a willow, carving their names into the willow. If he had spoken, love would return, spoken inside, too soft to be heard. Summers and winters, through snowy Decembers, sat by the water, remembering embers, missing out the lives that they once had before. Oh,
caps will turn into sunny Decembers. The lovers will be able to find their willow. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me when the last day, our last day comes? Дорогі випускники, попереду у вас цікаве життя, але воно ніколи не буває легким. Будьте готові до будь-яких випробувань. Будьте в житті чуйними, чесними та порядними людьми. Урочистий вечір, присвячений випускникам 2019 року, оголошується закритим. Саме жде, зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися по верхах,